64 гривні 69 копійок. А платили 11,69. Це скільки? У 5 раз. Це чернівецьку пенсіонерку пані Ольгу шокувало, скільки має сплатити у квітні лише за користування газовою плитою. Каже, різниця для неї із пенсією в 1000 гривень дуже відчутна. А кому зараз легко? Таких, як пані Оля, в ПАТ «Чернівці газ» щодня збираються цілі черги. Здебільшого людей цікавить, скільки тепер вони платитимуть за газ, який подорожчав із квітня. За газ рахуночок не прийшов і взагалі чомусь не приходять рахунки на газ. Платила по старій ціні, зараз йду на цього, по теперішній, чи по щочику, чи як вони, по якій ціні, ми не знаємо. Контролер в апрілі не проходив, ми чекали. Власні підрахунки споживачів шокують, досі вони не ймуть віри, що мають сплатити таку високу ціну. Ну, якщо за квітень піти, то в мене буде 250 кубів, посчитайте, це як 3 тисячі з чим-то. ПАТ «Чернівці газ» дивується ажіотажу. Мовляв, про нові тарифи звідусіль роз'яснюють протягом останніх 2 місяців. Люди не вірять в те, що справді діють нові такі тарифи. Вони не розуміють, яким чином буде обраховуватись газ. Занадто довгий період у нас були різні цінові категорії, які залежали від обсягів споживання. Інформація про якусь пільгову ціну, яка дуже часто звучить з екранів телебачення, ми взагалі не розуміємо, про що говорять. Говориться про те, що в опалювальний період 200 кубів на місяць будуть обраховуватись по одній ціні, а весь інший газ по іншій ціні. Це не є пільгова ціна. За 200 кубометрів в опалювальний період споживачі з лічильниками сплачуватимуть 3 гривні 60 копійок. Усе, що перевищує цей розмір, вартуватиме по 7 гривень 18 копійок за кубометр. Так само по 7 гривень за метр кубічний коштує газ для усіх у літній час. Таку ціну на газ і як формувати нові тарифи не розуміють і в самій компанії ПАТ «Чернівці газ». Кажуть, отримали від цього лише більші борги. Всім зрозуміло, що якщо ціна на газ піднялась майже в 7 разів, то і заборгованість населення перед нашою компанією, а наша перед державою за той газ, який ми реалізуємо для потреб населення, зріс. І на даний момент ми говоримо про те, що відсоток розрахунку складає менше 60%. Із 1 червня газовики розсилатимуть нові платіжки, де буде розписана додаткова інформація для кожного споживача про обсяги використання газу та нарахування. Єдиним порятунком від космічних розцінок, кажуть, можуть стати субсидії. Майя Гуменна, Іван Чижик, місцевий час.